Ескіз майбутнього муралу на стіну хати місцевого жителя наносить олівцем студент 4-го курсу Київського університету будівництва і архітектури Ярослав Ткаченко. Тут, розповідає, будуть зображені герб України та слова подяки воїнам, а по обидва боки – творчість місцевого художника. Ми робимо не просто сухо герб і напис, ми прив'язуємо художню складову до місцевої специфіки. Тобто в кожному селі, в кожному місті є свої геніальні художники, митці, і ми хочемо популяризувати цих художників, хочемо, щоб якомога більше людей знали про них. У Братславі ми познайомились з творчістю прекрасного художника Василя Муржака. Він зображував отакі квіткові мотиви. Поки малюнок наносить схематично, аби визначити розміри, бо спершу, каже Ярослав, треба підготувати саму стіну. Стіна потребує реконструкції, стіна потребує ремонту, і коли її згладять, ми вже зробимо повноцінний мурал. Зараз ми наносимо ескіз для того, щоб зробити певні правки, подивитися, чи підходить герб під розмір стіни, можливо, щось збільшити, щось зменшити, свої корективи внести. Авторка проєкту «Дякую захисникам України» Людмила Гарарук Суспільному розповідає, цю локацію обрали, бо вона розташована у центрі Братслава і при дорозі. Перша мета цього проєкту при дорогах має полягати в тому, що всі і військові, і цивільні мають бачити це, мають в своїй голові відтворити цю подяку, дякую захисникам України. І саме це має бути персональна подяка. Власник будинку, стіну якого прикрашатиме мурал, каже, погодився без вагань. З задоволенням погодився, щоб це можна було зробити. Український орнамент – подяка Збройним силам України з тризубом – це дуже гарно буде. Загалом мурал у Братславі охопить дві стіни. Частину малюнка нанесуть на будинок культури, що розташований поруч. Це знову ж таки будуть орнаменти у стилі розписів Василя Івановича Муржака, братславського художника. Там будуть написи, наближені до шрифту Рутенія. Написи, тексти про історію Братслава. Це якби буде і естетично, і сама назва цього малюнку буде підкреслювати, наскільки важлива підтримка наших воїнів. Проєкт «Дякую захисникам України» всеукраїнський стартував 2021-го, розповідає Людмила Гарарук. Перший мурал нанесли у селі Макарів Київської області. Він під час повномасштабного вторгнення Росії вцілів. Цьогоріч у червні патріотичний мурал прикрасив стіну Оригородського ліцею на Вінниччині. У Братславі буде третій, каже Людмила. Гроші на закупівлю розхідного матеріалу для створення муралу донатять небайдужі. До прикладу, на стінопису у Братславі потрібно майже 2000 гривень. Їх витратять на акрилову фарбу та ґрунтування стіни. В залежності від того, яку локацію ми знаходимо, ми збираємо команду тих благодійників і помічників, яким це цікаво, які би хотіли до цього долучитися. Ярослав Ткаченко каже, за свою роботу гроші не бере. Доєднатися до проєкту йому запропонувала викладачка. Мені сказала моя викладачка з монументального живопису: Ярослав, тут потрібно на Вінниччину з'їздити, на школі намалювати мурал «Дякую захисникам України». Мене довго просити не треба. Мурал «Дякую захисникам України» у Братславі планують завершити за 2 місяці. Усіх охочих просять долучитися донатом. Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.